Голосували за комісії. В обласній раді сьогодні відбулася друга сесія нового скликання. Окрім низки організаційних питань, депутати ділили місця в комісіях. Поділили по-чесному. Роздали головування поміж усіма фракціями. Свій погляд на сьогоднішню сесію обласної ради у своєму репортажі пропонує Дмитро Шпірко. Атмосфера навколо другої сесії новообраної обласної ради була значно спокійніша за попередню. Біля будинку рад не було ані штовханини, ані ажіотажу. А у самій залі найбільша увага була прикута до персони нового голови. Семена Салатенка брали в оточення представники різних партій. І розмови не завжди відбувалися без підвищення тону. Я дуже рада, що ви нас... Але не треба напопирати нас, депутатів. Ми теж маємо свої думки, ми про неї будемо говорити. У нас тільки 8, 9 не буде ніяких. На цій сесії мали ділити місця у комісіях. У сесійній залі стояв стійкий аромат взаєморозуміння поміж фракціями. Голова обласної адміністрації Микола Клочко прийшов без краватки. Із Салатенком привітався дуже тепло. Про що швиденько поговорили і знову вдарили по руках. Тепер ще тепліше. Доки слухали депутатські звернення, народні обранці переважно нудьгували. Декого рятувала газета. Чоловіки читали про земельних рейдерів. Жінки – про політичну нестабільність в Україні. Жвавіше стало, коли заговорили про комісії. Ми настаиваємо на тому, щоб комісії і глави збирали не пакетом. Пусть вони побачать, наші збирателі побачать глав комісії, які презентують себе і розкажуть, які вони технократи, або просто по політичній квоті, де-то договоренності були. Давайте, скажімо так, не ламати списів. Користуючись своїм правом, яке закріплено в регламенті, я вношу дані, скажімо так, даний проект рішення про постійні комісії Сумської обласної ради пакетом. Прошу депутатів підтримати. За 46. Дякую депутатів за таку одностайність. І на обличчі голови облради вперше за цю сесію з'явилася така щира усмішка. У новій обласній раді буде утворено 8 комісій. Бюджетну очолила представниця «Свободи» Олена Сердюк. Батьківщині віддали комісію з питань розвитку села, захисту населення і материнства. Її голова Магомед Галаєв. Над освітою, наукою і культурою працюватиме комісія під орудою радикала Ігоря Науменка. Комісію з промисловості, енергетики, транспорту і зв'язку очолив представник «Укропу» Андрій Кисіль. Профільну комісію житлово-комунального господарства, будівництва і архітектури очолив Микола Войтенко. Володимир Токар від «Солідарності» біля керма земельної комісії. Костянтин Товстуха – голова комісії з питань спільної власності громад. Валерій Толбато з «Відродження» очолив комісію з питань розвитку місцевого самоврядування. Другу сесію не закривали, незабаром має відбутися її друге пленарне засідання. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат, новини СТС.